Отже, шановні друзі, ми продовжуємо нашу програму. Це «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТВ». Я із задоволенням запрошую наступного гостя. Дуже цікава людина. Така просто вогонь, я б сказав би. Валентин Гладких, політичний експерт, кандидат філософських наук, експерт громадської організації «Слово і діло». Доброго вечора. Я ще мої вітання, шанування. Прошу, будь ласка, проходьте. Валентина, ну давайте зразу, як кажуть, з льоту. Ви більше почули того, чого хотіли почути, чи не почули з вуст президента під час його прес-конференції за результатами його роботи на посаді впродовж 2 років. Прошу, будь ласка. Ну, знаєте, мені хотілося, щоб ми жили в суспільстві, де за президента будуть говорити його справи, а не його слова на прес-конференції. Так. Тому все, що я хотів від нього почути, я за великим рахунком почув від нього сказане за 2 роки його перебування на посаді. А ті люди, які очікували почути щось вербально, ну я їм можу хіба що поспівчувати, я не знаю, це просто якийсь такий жанр, просто я навіть не знаю, чому такий вже ажіотаж взагалі. Ну хто що хотів там почути? Ну тобто, президент готується до прес-конференції. Так. Фахівці пишуть йому відповідно, готують його відповіді, матеріали, аналітичні довідки. Ну, тобто, журналісти так само готуються. Ну, ми, в принципі, розуміємо, яка інформаційна атмосфера в суспільстві. Тобто, все це дуже передбачено, аж до такої, я би сказав, так, нудоти. Якщо хтось там сподівався, що будуть якісь заяви програмні, так, знову ж таки, які можуть бути програмні заяви, якщо у президента є передвиборча програма, ну, з якої так, він йшов на вибори, ну, яка так вже здобула підтримку виборців. Тому мені цей весь ажіотаж, абсолютно якийсь нездоровий, медійний, ну, навколо прес-конференції президента, видається трохи таким надуманим і штучним. Я бачив просто в соціальних мережах деякі такі іронічні, стьобні такі речі, да? Ніби президент України звертається до керівника Офісу президента, мовляв, це ж така ситуація, що ж говорити? Він йому радить, каже, косоворотку одівай. Я це до чого, Валентина, я це до чого веду? Косоворотка, не косоворотка. Да про це більше писали, ніж про те, що навіть, як ви сказали, все передбачено. Ну, я розумію, ви були в різних там ситуаціях в Верховній Раді, ви знаєте, як це все робиться. Так, щоб дійсно щось таке було вау, да, неочікуване, або там вже імпровіз такий, ну це не той рівень, я розумію. Але оце, знаєте, а хто буде наступним прес-секретарем президента, а чи не та, яка вела прес-конференцію, а чого в косоворотці він, а не в вишиванці. Тобто, теж увагу збивали трохи, да, ЗМІ? Так, ну просто, знаєте, колись одній відомої, да, такої людини спитали, що краще бути дурною чи лисою. Вона сказала, що краще бути дурною. А чому? Тому що, каже, розумних менше, ніж сліпих. Ну, тому що те, що ви дура, не кожен помітить, а те, що ви лиса, помітить кожен. Ну, тому, відповідно, в даному аспекті, тобто, якщо суспільству цікавіше обговорювати сорочки, якщо суспільству цікавіше обговорювати, я не знаю, там, кандидатури прес-секретарів, мені взагалі не цікаво, хто прес-секретар, серйозно. Ну, може, це якось так зверхньо звучить, але ну, абсолютно не цікаво. До речі, про це правильно хтось сказав, що у Мендель було дуже багато поглядів власних на ситуацію, тепер вона може їх оголошувати від власного імені. І я думаю, що в цій фразі є певний натяк на те, що Мендель, мабуть, іноді плутала свою роль як секретаря, який повинен артикулювати позицію президента України, зі своїми особистими поглядами, які вона артикулювала, а в результаті те, що вона артикулювала як громадянина, вона має право як громадянин, звичайно, мати погляди і артикулювати їх, але проблема в тому, що дуже часто це падало тінню потім на президента України. Тому я не виключаю, що це також зіграло свою фатальну роль. Тобто я правильно розумію, побіди столицового пораження завжди сирота, тобто якби вона потрапила в десятку, то це було би мега-супер, ну, можливо, якщо вона колись не туди зайшла, то вся провина на неї. Ну, я можу сказати так, що найкращий прес-секретар – це прес-секретар, у якого немає ані ім'я, ані по батькові, ані обліку, ага, бо він прес-секретар президента. Президент, він так, робочий інструмент. Тобто, а коли прес-секретар вип'ячується на перший план, ну якось оце виглядає трохи кумедно. Я не даю оцінку роботи Мендель, тобто жодним чином. Ні, я просто про кажу, як я на свій хлопський розум, ну розумію, що таке це. Як я розумію, взагалі роботу апарату, секретаріату, роботу бюрократії. Ну, так? Тобто вони мають бути просто своєрідним тлом,
своєрідним ґрунтом, якщо хочете, для того, щоб створити ефективну посадову особу. Якщо ти хочеш бути першим, якщо ти любиш дуже світло-софітів, якщо тобі бракує слави, поваги, авторитету... Прес-секретарі президента точно не йде, правда? То тоді краще займатися якимось іншим видом діяльності. Тобто, якщо тобі нудно, тісно, і тебе не влаштовує роль там сірого якогось кардинала, ну тоді треба бути не чиновником, тоді треба йти в політику і займатися публічною політикою. Але люди, які так думають, вони забувають ще один важливий нюанс. На сьогоднішній день взагалі в світі дедалі менше рішень схвалюється в сфері публічної політики. Виходить така ситуація, що люди, які всі знають, всі люблять чи не люблять, але всіх бачать, насправді, да, мають значно менший вплив, ніж подекуди мають ті люди, які воліють, як казав мій колишній шеф Лесь Степанович Танюк, не вилазять, як дурні з маслом на сонці. Тому в даному випадку тут, ну, для мене це не важливо, серйозно, хто там є прес-секретарем, хто там є першим заступником, другим заступником. Це все питання другорядні, бо це все є апарат, який покликаний забезпечити президенту спроможність ефективно виконувати своє конституційне повноваження. Все інше – це абсолютно така якась дискредитаційна маячня, мені абсолютно навіть не цікаво і нема смислу її обговорювати. Тобто їм оцінку, їхній роботі дає президент. Це патронатна служба, все. Тобто це не конституційний орган, це патронатна служба. Він їх призначає, він їх бере, вони йому лише підзвітні. Ну, так, тобто так, президент підзвітний суспільству як виборцям. Так, так. А вони підзвітні йому, бо він їхній роботодавець, він їх бере на роботу і вони йому підзвітні, все. А якщо вони щось роблять погано, то зрештою відповідальність знову ж таки лягає на президента, бо він їх бере, їх використовує. Ну, відправили у відставку трьох міністрів, один сказав, я залишаюся у команді президента. Так, цікаво, да, от відправили. Це значить, він на рівні міністра не впорається, а в команді президента впорюється. Це якби один такий момент, який я сьогодні так для себе просто звернув увагу. І все ж таки ситуація з паном Степановим. Ну, він там не один в полі воїн. Є ще Кабмін, є прем'єри, є президент, давайте відверто скажемо. А при парламентсько-президентській формі є ще й фракція «Слуг». Да? Його відправили. Цим якось питання вирішили. Збор. І ще момент, такий підзапитання. Казали, що ніби пан Степанов був не найгіршим міністром. І його, тим не менше, відправили у відставку. Ляшку дали 100 днів, щоб він якось ситуацію розрулив. Чи є така вірогідність, що через 100 днів і пана Ляшка не відправлять у відставку? Немає такої вірогідності. Прошу, будь ласка, чому в п'ятий кут якось ситуація зайшла? Прошу. Та ні, не зайшла в п'ятий кут, я так не думаю. Тут, по-перше, я хотів би сказати, завершити думку про так, те, прошу. Що є оцінкою. Так, так. Так от, як представник громадської організації «Слово і діло», яка моніторить те, як політики українські виконують свої обіцянки, я маю сказати, що президент за 2 роки перебування на своїй посаді виконав 28% своїх обіцянок. Тобто майже третину. Це загалом обіцянок, як передвиборчих, тобто програмних, так і поточних, які він вже давав, перебуваючи на посаді. Теж немало, в принципі. Ну, це правда? Не те, що немало, це чимало, я це би так чимало, сказав. Так. І виконав він 20% програмних обіцянок. 20% програмних. Тобто ті обіцянки, які були зафіксовані в його передвиборчій програмі. Mm-hmm. Ну, з огляду на те, що у нього ще чимало лишилося часу, каденції, то гіпотетично він може виконати і більше. Не виконав 16% зразу, да? Тобто для так. збалансованості так, позиції. Так, так. Тобто 28% виконав, 16% не виконав, решта перебуває в процесі виконання, себто може бути як виконано, так не виконано. Тому, коли кажу про те, що мене більше цікавлять його справи, бо він говорить ділами, то мене цікавлять оці обіцянки, які він виконав, які не виконав, які міг виконати, які не міг виконати, чому, як, тобто аналіз. Це наші аналітики все зробили, кому цікаво, може зайти просто на наш сайт і детально там ознайомитися, щоб я не забирав час, не переповідав все це. А те, що він говорить на прес-конференції, де олігархізація? Ну, я і так це чув, тобто це не є новиною, да? Тобто це не є вау-ефект, що ми до цього не знали, на прес-конференції це почули. Ну, далі це те, що це буде країна, яка буде самостійно спроможна захищати свої національні інтереси, а не залежати від доброї волі інших держав, які там повинні там хочуть накладати санкції, хочуть накладати, хочуть допомагати. Такого дуже б хотілося, але так, щоб на до практиці... До цього треба прагнути. Я б сказав би так, знаєте, як українська приказка є, дай Боже нашому теляти та й вовка з'їсти. Тобто... Про самураїв кажуть, їх цікавить не мета, а сам шлях.
Ні, отут тут мені все таки хотілося, щоб все таки да? тут ми мета. Працюємо над цим тут питанням, має так? бути все таки мета, угу. І треба це усвідомлювати. Причому мета є досяжна. Інша справа, що для того, щоб її досягнути, ну навряд чи це зможе зробити там за 3 роки, ну, чи ладно. Навіть за 5 років. Ну але це не означає, що давайте, оскільки ця мета є дуже складною, давайте навіть не будемо до неї. Давайте прагнути. Про олігархів трошки зараз. Про міністрів я ще повернуся. Так. Дивіться, ви зачепили просто так. Я просто говорю про те, що все, тему, що та... всі основні тези, які дивіться, є резонансними, вони вже лунали і раніше. Олігархи, як вчора президент да, змалював, я вже в першій частині передачі сьогодні говорив, це значить люди, які впливають на ЗМІ або мають, це значить люди, які впливають на політику або мають партії свої, да? І це заможні, дуже заможні люди. От що з цих 3 пунктів, в принципі, можна ну, знівелювати? Да, в принципі, ну як? Захотіли, купили ЗМІ або створили, правда? Ну, Нацрада там тільки з питань телебачення, радіомовлення може дати ліцензію, може не дати, тут ще можна якось грати. Купити партію, не купити, якщо грошей валом, то купиш там будь-яку партію. Якщо, ну це ж все від нуликів залежить, від прайсу. Да? Бути заможними, так вони і так заможні, ти ж їх бідними ж не зробиш. Тобто, як тоді з олігарха зробити не олігарха? Очевидно ж неможливо, правда? Ні, ну то залежить, як ми розуміємо, знову ж таки олігарха, тому що є академічне визначення, да, яке напрацювала теоретична політологія. Ну, да. І насправді ну, феномен олігархату полягає в тому, що в суспільстві насправді є різні види влади. Так. Є там духовна, це інтелектуальна влада, є влада експертів, є економічна влада, є влада політична. Так, так от олігархія виникає тоді, коли люди, які сконцентрували в своїх руках величезні обсяги економічної влади, починають впливати на владу політичну і потім використовують політичну владу для того, щоб створювати в економічній сфері для себе привілейовані якісь умови. Тобто олігархат – це ну, не лише феномен України, люди дуже хибно розуміють, тому що насправді ну, я згадую постійно цю книжку, рекомендую всім її прочитати, на кого є вільний час, звичайно, бажання і натхнення. Райх – врятувати капіталізм. Це так. Міністр праці був в адміністрації Клінтона. І він написав книжку, яка, власне кажучи, розкриває не те, що там таємниця, бо це ні для кого не є таємницею, як корпоративна Америка, тобто великий американський бізнес, так. впливає на політичну Америку. Цікаво. І вплив є величезним. Ну, там дуже багато є даних, я не буду всі переповідати. Скажу лише так, що проводили дослідження, з'ясували, що в залежності від того, чи схвально, чи не схвально ставиться до того чи іншого ну, законопроекту громадськість, це абсолютно ніяк не впливає на те, буде він схвалений чи не буде схвалений. А от залежність від того, як на той чи інший драфт, ну, законопроект впливає корпоративна Америка, це майже вдвічі підвищує або зменшує шанси бути схваленим. Тому, насправді, коли мова йде про деолігархізацію, то мова йде лише про один аспект. Про те, як зменшити вплив влади економічної на владу політичну. Тобто це один момент. І другий, ну, можна сказати, підаспект. Як зробити так, щоб унеможливити надмірну концентрацію економічної влади? От так само, як демократія побудована на чому? На тому, що ми максимально намагаємося розпорошити політичну владу. Ну, так, тобто так. ми ділимо політичну державну владу, да? це 3 гілки влади, угу. потім органи місцевого самоврядування, постійний угу. розподіл повноважень, система стримання і противаг. Тобто люди усвідомлюють, що... Більше на місця кудись, що так, надмірна... тобто розширення. Ну, то так. називається, да, там, це субсидіарності принцип. Так, ну, але в даному випадку мова йде про те, що людство давно усвідомило, що надмірна концентрація політичної влади становить загрозу. Та, звичайно. Те саме на сьогоднішній день усвідомлює, що і надмірна концентрація економічної влади також становить загрозу. Але з цим боряться яким чином? Ну, запроваджують антимонопольні, антитрастові якісь ініціативи, да, для того, щоб, в принципі, унеможливити надмірну концентрацію економічної влади. Так. Це один момент. Я другий момент, просто, що глядачі зрозуміли. Це як зробити так, щоб економічна влада настільки не впливала і не визначала, і не використовувала владу політичну винятково для захисту своїх інтересів. І отут напрацьовується цілий, ну я не знаю, має бути якийсь своєрідний передаточний механізм. Ну, грубо кажучи, як коробка там передачі автомобілі. Тобто не безпосередньо, тобто олігарх купує партію, умовно кажучи. Це кримінал, це не може бути. Ну, треба лобізм. Треба контроль жорстким за лобістською діяльністю, треба жорсткий контроль за тим, щоб політики не могли брати хабарі і не могли отримувати якісь виплати або подачки від багатіїв. Тобто, розумієте, да? це трошки в іншій площині лежить це вирішення складно цієї проблеми. На практиці. Ні, але це роблять на практиці, і це зроблено в багатьох цивілізованих країнах. Да? Всі, ну, всі,
Тобто я просто мова не йде про те, щоб все перерозподілити. Валентина, всі чули, що депутати там якісь доплати отримують. Ну, чули, ну, чули, правда? Ну, ніхто ж нікого не вхопив. А те, що отримують, очевидно отримують, а може й не отримують. Ми ж не бачили. Ну, звичайно, тому що це просто... І не давали, і не ну, брали. Це є пропаганда, тому що, ну, знову ж таки, це ж не є юридично встановленим фактом. Ну, а підозра, вона не є підставою для засудження. Абсолютно. Але справа полягає в тому, що сам факт таких розмов говорить про те, що, в принципі, ми не виключаємо такої можливості. Ну, а чому ми такої можливості не виключаємо? Ну, тому що навіть у нас подекуди самі народні депутати говорять, там, ми там займаємося адвокацією якогось законопроекту або якогось рішення. Ми там дуже часто там, метафорично вживають, там, лобіюємо. Чуваки, в Україні немає лобіїзму. Якщо ви взяли у когось бабло, І написали законопроект. Ну, да. Це тюрма. Ну, якщо ви взяли бабло і написали правку, або було встановлено, що ви написали правку до якогось законопроекту і отримали за це винагороду від когось, це корупція, кримінал. Правильно, от в чому ти, полягає смисл деолігархізації. Але ж доведи, правда, законопроект може бути абсолютно такий... Ну, доводять. Так справа в тому, да? Що якраз і доводять. Для того, щоб це доводити, треба стежити за цими застатками. Абсолютно. Електронне декларування в цьому допомагає. Ну, тому що якщо ти народний депутат, ти маєш жити винятково на зарплату народного депутата. І всі твої зростання твоїх активів повинні бути поясненими винятково твоїм доходом від депутатської роботи. Якщо ти раптом депутат, у тебе зарплата 40 тисяч, і ти купив собі новий Мерседес, ну, цілком закономірно спитати, друже, звідки Мерседес? Ну, якщо ти не можеш пояснити свою зарплату, звідки в тебе Мерседес, то якраз це дає підстав про те, що може ти десь правочку написав, може десь депутатський запит зробив, може законопроект зробив. Я просто до того веду, що... Я пам'ятаю одне судове засідання, а звідки ти там взяв там, що там 10 мільйонів? Та мені він позичили. І сидить людина, яка говорить, да, я позичив. Ти правда, може, не позичала, ні, але є один нюанс. Ні, слухайте, це також риторика дуже прикольна, але в Америці такі варіанти не проходять. По-перше, у вас мають бути розписка, да, що ви насправді, коротше, взяли ці гроші. Ну, потім другий момент. Може домовилися так. Ні, руками. Ну ви можете домовити так, але закон, де чітко передбачено, власне кажучи, да, навіть скільки обсяги в готівкою можуть ну, в обігу бути. Угу. Ну, я просто хочу нагадати нашим глядачам або сказати, хто не знає, в Швеції, наприклад, 98% всіх розрахунків без готівку, ну, без готівку. В формі відбувається. Так, так. Ага. На сьогоднішній день в світі вкрасти гроші значно легше, ніж їх легалізувати. От в чому проблема. Тому і ми повинні рухатися в тому напрямку, що гроші повинні бути під колпаком, якщо хочете. Під колпаком, так. Ну, і тому, що це нормально, тому що це може бути гроші здобути злочинним шляхом. Це абсолютно. Фінансування тероризму. Ну, тобто, і, до речі, тут треба віддати належне, що у пана президента була одна з обіцянок, і вона має статус виконана, бо він обіцяв внести законопроект про амністію капіталів. Ну, і він це зробив, і наразі перебуває на розгляді Верховної Ради України. Це також є крок на шляху до деолігархізації, хоча багато хто навіть не усвідомлює, що це якось взаємопов'язані. Далі, стежити за оподаткуванням і доходами треба не лише політиків, але й громадян. Чому? Тому що потім я не міг вам написати цю розписку, що я вам 10 мільйонів позичили. Тобто ви народний депутат, а я ні, я звичайний приватний підприємець. Да, ви до мене прийшли, да. Я вам дала. Я вам дав 10 мільйонів. А звідки ви взяли? А, да? Мене треба а дід мені залишив, так? Ну, а дід помер, да? Дід запитуйте в діда. Да? Ну правильно, тому треба повністю власність, щоб була легалізована на сьогоднішній день, щоб ми чітко визначили, у кого скільки є власності. Це і так. Потім ми жорстко могли відстежувати дельту, доходи. Да? Тобто, чи ти за рік задекларував і заплатив податків стільки, скільки ти, власне кажучи, на сьогоднішній день декларуєш. Mm-hmm. І тоді стане значно легше. Тоді ви собі тисячу разів подумаєте, чи варто вам записувати на себе Мерседес, який ви потім подаруєте народному депутату або його там дружині. Бо до вас прийдуть і спитають, друже, звідки в тебе гроші на цей Мерседес? Ну, тому, коли ми говоримо про деолігархізацію, просто ми трошки відхилилися, просто хочу сказати, що насправді деолігархізація не зводиться, як багато хто думає, що взяти і перерозподілити власність. Мова не про це йде. Мова йде лише про те, як зменшити вплив економічної влади на владу політичну. І як побудувати цю систему запобіжників, які не дозволять конвертувати гроші або власність у владу. І навпаки, владу у власність. От якщо ми це зможемо зробити, то це і буде справжньою деолігархізацією. Так, тепер якраз час є, повертаємося до відставки міністрів і хто за що відповідає, і де гарантія, що через 100 днів пан Ляшко не піде в ту ж таки відставку, і хто буде після нього. А я чому таке запитання ставлю і буду його продовжувати ставити, бо сфера охорони здоров'я – це, як кажуть, не хухри-мухри, це охорона здоров'я. А без здоров'я нічого не хочеться, нічого не робиться. Прошу, будь ласка, Валентина. Ну, дивіться, такої гарантії нема.
Якщо дуже коротко відповісти, так, але це є нормальним. Тобто, ну, по-перше, сам Зеленський говорив, що для нього не є, нема нікого недоторканних. Що єдиним критерієм перебування людини на посаді є її ефективність. Угу. Ну, причому, хто тоді визначає ефективність? Ну, а визначає ефективність, знову ж таки, формально визначає, ну, це може бути або за прем'єр-міністр перший, друге, це може бути президент, і третє, це Верховна Рада України. Угу. Ну, але формально, з точки зору нинішнього чинного законодавства Конституції, Верховна Рада України не має повноважень, як це не дивно, відправляти у відставку окремих міністрів. Тобто, лише за поданням президента або за поданням прем'єр-міністра, або ну, в результаті смерті, або в результаті власного бажання. Тому слуги, ну, фракція «Слуг народу» усвідомлювали, да, цю правову колізію, і був законопроект. Там серед авторів була Євгенія Кравчук про те, що інтерпеляція, так звана, дуже багато було на тоді про це розмов. В чому суть цього явища? В тому, щоб посилити парламентський контроль за виконавчою владою, коли парламент мав би можливість викликати окремого, наголошую, міністра для звіту, не прем'єр-міністр, а окремого міністра, окремого члена кабінету міністрів. Вони мають можливість для звіту викликати, да? Ні, то немає. Це інша так? історія. Да. Да. Тобто це просто година запитань до уряду чи день запитань до уряду, це інший правовий статус. Mm-hmm. Колись, пам'ятаєте, була історія, коли там вимагали звіту уряду. А хтось там прибіг на півгодини на годину запитань до уряду, і потім намагалися представити це як звіт уряду. Тоді популярно пояснили, що ви нам це локшину на вуха не вішайте. Це трошки інша процедура передбачена. Да? Це спеціальною процедурою надається матеріали в апарат Верховної Ради України, апарат відповідно роздає народним депутатам. Це все розглядається на комітетах. Тобто там є спеціальна процедура. Забіг сказали і вибіг. Тому коли ми говоримо про інтерпеляцію, то знову ж таки, це є спеціальна процедура, яка дозволить викликати для звіту окремого міністра і за результатами цього звіту визнавати його роботу задовільною або незадовільною. І якщо робота визнається незадовільною, то звертатися до прем'єр-міністра, ну, щоб він вніс в Верховну Раду України подання про звільнення. Не внесе, тоді Верховна Рада через 15 днів матиме можливість самостійно це питання ініціювати. Ага, але я наголошую, це треба прописати, так? Ні, це все прописано в цьому законопроекті, але він ще не схвалений, це лише законопроект. До чого це все веду? До того, що на сьогоднішній день, за великим рахунком, от я просто говорив, суб'єкти, да, хто може впливати, кому хто підзвітний. Так. Тобто виходить така парадоксальна ситуація, що у нас уряд коаліційний, тобто це виконавчий орган коаліції. А парламент виходить нічого не виходить так, що, не може зробити, так? Що парламент має доволі обмежені інструменти контролю за своїм власним урядом. Більше того, ми вже з вами говорили, є таке явище, як міністеріалізм. Да, це коли зворотній вплив уряду на парламент виявляється більшим, ніж парламенту ніж на уряд. Тому, відповідаючи на ваше питання, буквально остання фраза, так, да, щоб просто, є, да. Щоб завершити думку, що насправді, відправити міністра у відставку є більше, ніж проблематично. Зрозуміло. Ми послухаємо глядача, далі продовжимо. Говоріть, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, говоріть. Доброго дня вам. Доброго. Вам телефонують з Одещини, громадський діяч, голова антикорупційної ради Чабанюк Михайло Сергійович. Чому на сьогоднішній день у нас сьогодні в державі панує монополія, міліцейська монополія, головний сервісний центр, регіональні сервісні центри, це колишні міліціянти, які захопили цю галузь на сьогоднішній день фактично. Техогляди ніхто не проводить, робляться тільки одні фікції. Моніторингу фактично зі сторони головних сервісних центрів нема. Від кошти. Поліція їхні дії прикриває, прокуратура там вже харчується. Коли буде наведений порядок у цій галузі? Ну, зрозуміло. Ну, я не зовсім чесно кажу, зрозумів, в якій саме галузі? Так, да, шановний, от ви так кричите. На сьогоднішній день у нас люди гинуть на дорогах. Машини аварійні на дорогах, як говориться, по 2000 аварій на дорогах. На сьогоднішній день у нас проведення тих оглядів іде формально, контроля моніторинга зі сторони ГСЦ, головного сервісного центру, взагалі немає. Коли буде наведений порядок і моніторинг? Да, шановні, ми зрозуміли, які галузі, да, порядок на дорогах. Ну, я зрозумів, я можу нагадати, я як автомобіліст з великим стажем, дякую за запитання, звичайно, можу сказати, таке, пам'ятаю, коли техогляд проходили в ГАІ ще було, пам'ятаєте, ну потім в ДАІ. І що не так само? Так само заносили бабло в конверті, коротше, просто отримували, коротше, це печатку. Тому я можу сказати, що я як водій зацікавлений в тому, щоб самостійно стежити за технічним станом свого транспортного засобу. Бо я ж не
є самогубцем або ідіотом. Якщо хтось думає, що третя особа буде краще стежити за технічним станом моєї автівки, ніж я, то це ну, таке хибне припущення. Що стосується комерційних перевезень, ну це цікавіше, да, тому що ну, але знову ж таки, у них є там головний інженер, да, там з техніки безпеки, який випускає на маршрут машини. І він, коли поставив підпис, що вона є справною, вона, да, справна, то він взяв на себе відповідальність. Якщо потім виявиться, що ДТП сталося через ну, несправність, то він, по суті, поїде прицепом ну, по статті. Тобто, насправді, ну, відповідаючи на питання цієї людини, давайте не будемо забувати, що коли скасували взагалі техогляд, тоді це сприймалося якраз дуже схвально. Хоча і тоді лунали голоси про те, що це може потягнути за собою певні негативні наслідки. Тому, якщо моя приватна думка, от моя позиція, я схильний думати, що техогляд дійсно треба проходити, але його треба проходити, ну, хто хоче, там і проходить. Так. Ну, тобто, повинні бути якісь ліцензовані сервісні центри, ну, СТО будь-які, я наголошую, тобто, які в них мають висунути певні критерії. Якщо вони відповідають, ну, то в мене є СТО, де я постійно обслуговую свою автівку. Тобто, і я там два рази на рік гарантовано проходжу техогляд. Обов'язково, сам, без будь-якого примусу. Да. Ну, тому, в принципі, да, я маю туди приїхати, вони мають поставити мені цю печатку, що я дійсно там техогляд, наприклад, пройшов. І на тому питання має бути ну, закрите. Але жодним чином я категорично проти, що це робили, як колись, органи цього, як його називають. Ну, зараз же ж нема, у нас взагалі ДАІ, да? Тобто це ж теж підрозділи там, патрульної поліції, тому що це точно не їхня компетенція. Тому треба розрізняти, да? Щоб не виплеснути разом з водою і дитину. Ну, да. У нас є глядачка Вікторія, вона такі запитання пише, я кажу, знаєте, не в брову, а в око. Існують однакові виробництва в Україні та Європі. Від чого чи кого залежить рівень заробітної плати, екологічні норми, соціальні стандарти, коли в Європі у нас ціни на вироблену продукцію однакові, а стандарти рабські. Це договорняк чи жлобство? Ну, так, це ринок. Це ринок. Ну, я не хочу нікого засмучувати, але так, це ринок. Це ринок. Ну, просто багато хто, мабуть, ну, мав трохи хибне уявлення про те, що є ринок, що таке ринкові що таке відносини так? І які можуть бути наслідки. Ну, є на цю тему безліч літератури, ну, і взагалі є проблема, полягає в тому, що, ну, от я як дитина, яка пережила розпад Радянського Союзу, я пам'ятаю перестройку в достатньо притомному вже віці. Ну, да, я пам'ятаю ну, ту риторику, і тоді нам дуже багато розказували лише про позитиви ринку, да, лише про позитиви ринкової економіки, лише про позитиви капіталізму. Ну, хоча в той час вже в капіталістичній моделі було купа літератури, яка розкривала вади ринку, яка критикувала капіталістичні відносини. Причому тут треба розуміти, що ну, коли людина критикує капіталістичні відносини або ринок, це не означає, що вона є прихильником командно-адміністративної моделі або комунізму. Це означає, що ну, так само, як, наприклад, той же самий Харарі говорить, так, коли критикує лібералізм, то я усвідомлюю, що це можуть скористатися вороги демократії лібералізму. Ну, але я критикую не в їхніх інтересах, я критикую для того, щоб ну, ті, хто стоїть на цій платформі, вчасно відреагували і модернізували ну, це, так, я, так. Цю практику. Так. Те саме стосується капіталізму. Mm-hmm. Тому, ну да, тобто це так, на превеликий жаль, працює ринок, так працює капіталізм. Да, ну, да, підприємства часто вивозяться туди, де дешевша робоча сила, де більш низькі екологічні стандарти. Ну, да. Тобто, це, але це треба розуміти, що от ви коли говорите про те, що там в Європі вища зарплата, то ви ж зважаєте на те, що коли якесь підприємство вивозиться в треті країни, то якраз вивозиться через те, що в якихось країні, да, вища зарплата, просто, да, а тут можна це робити значно дешевше. Ну, наприклад, в Британії, наскільки мені відомо, не було ніколи жодного заводу рібок. Ну, це колись була британська фірма, да? Тобто я не знаю, скільки є заводів Nike в цьому, але я ніколи не бачив, наприклад, Adidas Made in Germany. Ну, жодного, ну, ніколи такого не бачив. Тому тут, я би сказав, тут є нюанси, да? І в результаті цього так званого офшорингу втрачаються робочі місця. Коли нас розказують про середній клас, так званий, то люди також не розуміють, що сьогодні середній клас переживає глибоку кризу в усьому світі, в розвиненому світі. Ну, так, тобто так. Тут така дивна ситуація, що в нерозвиненому в країнах відбувається ну, своєрідне піднесення середнього класу, бо бідних стає менше, а середнього класу стає більше. А в розвинених країнах відбувається навпаки. Тобто середнього класу стає менше. Чому? Тому що середній клас, на відміну, як в Україні, дехто думає, що це дрібні підприємці, да, бізнесмени, самозайняті особи, насправді левова частка середнього класу – це так звані білі комірці
і так звані блакитні комірці. Блакитні комірці – це висококваліфіковані робітники, які на сьогоднішній день, по суті, всюди втрачають роботу, бо підприємства вивозяться в треті країни, вони лишаються без роботи. Так. І це так звані білі комірці. А білі комірці – це інтелігенція, це всі викладачі, бюджетники, це інженерно-технічні кадри, які так само зазнають суттєвого удару. І так само їх стає сьогодні в світі менше. І якщо хтось думає, що я раніше працював, грубо кажучи, десь в університеті викладав, або там, я не знаю, працював інженером, технологом на якомусь великому підприємстві, а потім це велике підприємство вивезли в Камбоджу, і там воно тепер працює, а мені сказали: «Валяк, так нічого страшного, у нас же тепер вільний ринок, можеш шашличною відкрити і шаурму виробляти». То, в принципі, да, шаурма теж нормальна, мені здається. Але все-таки треба розрізняти, що для створення потужного середнього класу на ларьках шаурму його створити не можна. Точно. Тому треба розуміти, що коли той же самий Зеленський, якщо тут просто треба згадати про ідею його локалізації виробництва, бо це є шлях до так званої реіндустріалізації української економіки. І треба розуміти, що великий бізнес є драйвером економічного зростання. Великі підприємства генерують леву частку ВВП, не шаурменні. Просто треба це усвідомлювати, бо я нічого проти шаурменних немає, просто щоб ти просто образно вживає. Тобто, грубо кажучи, якщо ви будете всі торгувати шкарпетками, шаурмою або сухофруктами, да, там, або автомийки повідкриваєте всі, або велорикшами будете, то боюся, що це шлях в третього світу. А взагалі в якесь архаїчне минуле. Там дуже постуватимуть якраз нам ці вишиванки, будемо, знаєте, створювати таке етнографічне середовище. З перспективою, що тут просто будуть як такий великий Діснейленд, да? Будемо скоро і в халупах жити з солом'яними дахами, для того, щоб люди автентику тут відчули. Так. Мені хотілося, щоб все-таки ми зрозуміли і все-таки рухалися в бік реіндустріалізації. І тут якраз Бог в помощ, як то кажуть Зеленському, його ідея і з локалізацією, і з політикою імпортозаміщення, і з політикою стимулювання експорту, і цей так званий промисловий безвіз, який також зараз піднімається, і перегляд угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, бо вони, вибачте, якось наявність квот дисонує з поняттям зони вільної торгівлі. Або вільна торгівля, або квоти. Або квоти, да. А нам розказують, що виявляється у нас типу угода про вільну торгівлю, але водночас є квоти. Для чого квоти існують? А для чого їх роблять? Для того, щоб захищати вітчизняного виробника, для того, щоб захищати вітчизняний ринок. Тоді це не вільна торгівля. Тоді це не вільна торгівля, це є інструмент протекціонізму також. Так, почекайте, вони захищають вітчизняного виробника, значить наша продукція, в принципі, конкурентно спроможна. В деяких секторах так. І вони там захищають. В деяких секторах так. І це все одно не вільна торгівля. Але я вам скажу більше того, навіть якщо вона наразі не є конкурентно спроможна, то гіпотетично вона може стати конкурентно спроможною, тому що тут можуть відкриватися виробництво і створювати ту продукцію, яка буде конкурентно спроможна. Але вони сюди не приїдуть і не будуть створюватися, тому що вони розуміють, вони та тут створять, але потім завести та вони туди не зможуть. Без мита мається на увазі. Але це є частина лише. Бо є так звана нетарифна конкуренція, да? Тобто не лише шляхом запровадження тарифів і квот, так. А фітосанітарні норми, наприклад. В принципі, ми не проти того, щоб ви нам продавали молоко українське або сир український. Але ви, будь ласка, нам забезпечте, щоб ми чітко могли відстежити, якою була трава, де корова паслася, що це молоко саме від цієї корови, що ця корова жила саме в такому коровнику, що її доїли саме таким апаратом, да, який ви купили у нас в Нідерландах, що це молоко ви обов'язково розлили в ці пляшки, які зроблені на обладнанні. Розумієте, да? Тобто, по суті, ми вам виставили такі умови, що, в принципі, ми нібито і не проти, але ви виконати ці умови і вимоги в принципі не спроможні. Утрирую, проте насправді це складніше. Хвилин, я так напівбліз такий. От я бачу інформацію, КС, Конституційний суд, розглядає питання стосовно скасування мажоритарки. Нам треба мажоритарка чи не треба? На рівні національному, скажімо. Дискусійне питання. Головне, що в політичній системі її елементи були співставними. Я хочу сказати, що наявність мажоритарки дисонує з нинішньою моделлю формування коаліції Верховної Ради України. Себто або коаліція формується на основі фракцій, і тоді мажоритарки не повинна бути. Так. Або тоді треба думати, як ці мажоритарники мають входити до яких фракцій, і тоді на фракційні засади. Тобто, але в принципі я проти тієї тези, що мажоритарка – це абсолютно зло. Вона може бути нормальною в багатьох країнах розвинених. В США мажоритарна система, у Франції також. Володимир, і ніхто не ж там корупція. А яке питання першим варто було би винести на референдум, якби такий відбувся? На вашу думку?
Я от, чесно кажучи, я прихильник того, що спочатку треба, мабуть, все-таки схвалити закон про місцеві референдуми, mm-hmm. потренуватися на вирішенні питань локального значення, ага. пройти цю школу демократії, а потім виходити на загальнонаціональний mm-hmm. рівень. Але я не боюся референдумів, бо я пам'ятаю, що Україна стала незалежною в результаті загальнонаціонального вже референдуму. Вже, дивлюся, зареєстровано законопроект про місцеві референдум у парламенті, ми вже будемо бачити. Так, і якщо говорити, просто зараз останнім часом багато це пішло розмов після заяви Зеленського про те, що на референдумі вирішити питання до Донбасу, то я з цією ідеєю погоджуюся, і ця ідея не нова. Першим її виголосив пан Бойко ще минулого скликання. І я погоджуюся, що будь-який сценарій розв'язання конфлікту на Донбасі повинен бути затвердженим на всеукраїнському референдумі. Тому що я хочу, щоб мене спитали, чи той сценарій, який пропонується для мене, як для громадянина, є прийнятним, чи є неприйнятним. І така вишенька на тортику. Президент пообіцяв українцям, що РНБО не дасть їм, грубо кажучи, нудьгувати, да. Тобто у нас Рада Нацбезпеки і оборони України стає вже таким потужним, а з іншого боку, люди вже зачекалися якогось такого дієвого механізму, правда? Правильно, є таке поняття в політології, як легітимація результатом або ефективністю. Ну і треба розуміти, що насправді мене буквально вчора запитували, чому президент не використовує правоохоронні органи, судові органи, а використовує РНБО. Так відповідь дуже проста. Ну, тому що відповідно до Конституції він не має права впливати на судові органи і правоохоронні, а на РНБО може впливати, бо це конституційний орган, який для нього створений. Часу вже немає, супер просто. Дякую тобі дуже, да. Тисну руку, Валентин Гладких. Жму руку обнімаю, як казав класик, да? Руку обнімаю, да. Кандидат філософських наук, експерт громадської організації «Слово і діло» був нашим гостем. Шановні друзі, це була програма «Від першої особи» для вас із задоволенням, як і завжди, працював ведучий Сергій Дойко. Будьте з нами на каналі «Еко-ТВ». Вже наступного тижня побачимося. Будьте з нами і все буде Україна. We'll be right back.